На цих кадрах Сергій Валух разом із побратимами звільняє піски у 2014-му. Після відбиття атаки вони на БТРчики розворачувалися і наїхали на міну. Двоє БТРчиків розвідувальні, там три чоловіка всього екіпажу. Командир і стрілок вже горіли, вони вискочили, а міна розорвалась під сином. І він успів вискочити, але вискочив не на ту сторону, куди вони вискочили, а на противоположну. І загорів. Дикої води з пожежини і з полум'я вогні. Сергій загинув 20 березня 2019 року в районі Авдіївки. Сьогодні у 76-й школі Дніпра на його честь відкрили пам'ятну дошку. На захід зібралося близько півсотні людей – рідні, побратими, друзі, учні та вчителі Сергія. Он никому никогда не отказывал. Учился он неплохо. Ну, один предмет лучше знал, другой хуже. Но все равно, когда я на него смотрела, я до сих пор помню, где он сидел в кабинете, то у меня вот по сердцу вот такая благодать шла. Вот настолько у него хорошая аура. И многие другие учителя говорили об этом. Но когда случилось, мы в шоке. Я знала, що він служить, знала, але не ожидали такого кінця. Відповіді не знайдуть, ніхто мені не дасть відповідь, чому така страхіття, така страшна смерть. Я хочу, щоб ця війна вже закінчилася, щоб всі хлопці, всі діти, офіцери, командири вернулися живими до своїх сімей. Сергія Валаха посмертно нагородили орденом за мужність 3-го ступеня. Олена Ростовцева, Богдан Антоненко. Новини на Суспільному. Дніпро.